В ніч на 16 травня олігарх Ігор Коломойський, який мешкав за кордоном останні 2 роки, повернувся в Україну. Приватний борт з Тель-Авіва здійснив посадку у рідному місті олігарха – Дніпрі. Вже під вечір того ж дня Коломойський прилетів у столицю. З аеропорту Бориспіль він поїхав у ресторан «Кетч», який знаходиться у бізнес-центрі по вулиці Володимирській, де має офіс олігарх. Цього вечора тут велике скупчення охоронців. Ми зайшли до ресторану. Згодом виявили, що олігарх перебував тут у компанії народних депутатів від групи «Відродження» Віталія Хомутинніка, Андрія Шипка та Євгена Геллера, бізнесмена Павла Фукса, а також своїх бізнес-партнерів Геннадія Боголюбова та Тимура Міндіча, співвласника студії «Квартал 95». Представниками влади, з ким з перших ви зустрінете? Ні з ким. А з Зеленським коли буде зустріч? Не знаю. Не знаєте? Пригласять. Ну ви плануєте зустріти з Зеленським? Я ні. Ні? Він же президент, він планує. Угу. Ви казали, що при Порошенку от ви не приїжджали в Україну, тому що була вірогідність, що у вас будуть якісь проблеми з законом і вас не випустять з країни. Такого не було. Ну ви не приїжджали в Україну 2 роки. Я не приїжджав, тому що я говорив, що я вдруг случиться так, що я не змогу виїхати. І от зараз ви приїхали. Чому зараз ви приїхали? Це може свідчити про те, що Порошенко втратив владу і ні, вам нічого не загрожує? Ні, я вирішив ближайші 5 років прожити в Україні. Ага. А чому саме ці 5 років? Чому? Так, так. Чим що це пов'язано? Я надіюсь на верховенство закону в країні. Угу. А це не пов'язано із вашим зв'язком з паном Зеленським? Ні, ніяк не знаю. З вашими стосунками? Відносно? У мене є відчуття, у мене сімейними обстоятельствами. Ви приїхали сюди чи ви жили за кордоном? Я приїхав сюди, я збираюся тут бути в связи з сімейними обстоятельствами. Угу. У мене син збирається підписати контракт з баскетбольним клубом із України. Угу. Скажіть, будь ласка, а чи можна буде вас побачити в адміністрації президента Зеленського, ваші візити? Ні, ні. Тобто ви не плануєте відвідувати адміністрацію? Ні, ні. Ну, адміністрацію Порошенка ви відвідували? Я збираюся в Україні і отримати удовольствие від життя в Україні. Угу. Без всяких посещень. Угу. А це правда, що ви зараз не можете виїхати? От ви приїхали в Україну і за кордон в Євросоюз ви не можете виїхати? Я, якщо ви хочете, можу раді експерименту виїхати з вами, а потім через якесь час. Вернуться в будь-яку країну, яку ви скажете. Mm-hmm. Тобто інформація про розслідування ФБР у Сполучених Штатах Америки? Ну, смотрите, інформацію я ж не можу комментувати. Може, якесь розслідування ведеться. Mm-hmm. Наверняка. Ну, я думаю, воно проведеться і нічим не закінчиться. Mm-hmm. Тобто воно зараз ведеться, у вас є така інформація, смотрите, у вас особисто? Я говорю ще раз, вполне вероятно, що може бути якесь розслідування і ведеться, і воно проведеться, і нічим не закінчиться, як завжди. Угу. Тобто, то, що касається мене. Тобто у вас зараз... Я нічого протизаконного на території Сполучених Штатів, або Європейського Союзу, або України не совершав. І ви всі це добре знаєте. А все остальное – це політичні маніпуляції. Вон Фірташ сидить там в Вене. Політично мотивованим обвиненням і нічим все не закінчується. І нормально там себе чувствує, але дуже хоче повернутися теж в Україну. Тобто ви спів... Чому-то обвинили, він 5 років вибув із української... Майже 6, так. Політичної, економічної бізнес-тусовки. Ну, ми знаємо, хто за цим стоїть, що це діло, хто це за цим. Уже все стало відомо. В своє час по телевізору, я думаю, все покажуть. Хто за цим стояв? А ви не спілкувалися з паном Порошенко от перед візитом в Україну? Ні. Чи от коли вже приїхав? Я спілкувався 14 іюня 2017 року. Як ви оцінюєте президентство Петра Порошенка? Неоднозначно. Що ви маєте на увазі? Неоднозначно. Були плюси і мінуси. От президент... Ми вистояли в війні з Росією. Правильно? При ньому. Так, так. Він верховного. Но при этом у нас роздирали внутрішні конфлікти.
От вас називають оточенням пана Зеленського. Ви, напевно, читали заяву пана Джуліані? Я вже 100 разів подамалював, ніколи не оточення, а сам по собі. І коли я займався бізнесом, пан Зеленський ходив в школу. Тому нам не треба нас зв'язувати. Я говорю, ну, можна, можна прив'язати одне до другого. Я не хочу якісь пошлі або банальні приклади приводити. А ви, напевно, читали заяву пана Джуліані, адвоката Дональда Трампа, про те, що він там порадив... Ви хочете подробно про цьому поводу? Ні, просто вашу позицію. Хочете подробно? Тільки при умові, що ви це опублікуєте. В Україні дійсно два чоловіка, два проходимця, аферіста, який знаходиться під розслідуванням в США. Одного фамілія, по-моєму, Лев Парнас, а второго Ігор то ли Фурман. І вони ходять тут по Україні, беруть в людей деньги, збирають, розказують, що вони близькі господину Жуліані, і вони рішать за господина Луценка любой вопрос. Господин Луценко просто об этом даже не знает. И я думаю, господин Джуліані тоже об этом не знает. Ну, два Остапа Бендера, которые ходят между двумя странами, рассказывают про всякие это самое. И они там пытаются там что-то спрогнозировать каждому из них свою пиар-позицию. И мы знаем все подробности, все нюансы, которые есть. Скажите, пожалуйста, ваши первые кроки... И в ближайшем будущем, поверьте мне, мы двух этих супчиков выведем на свет Божий. Чтобы они не думали, что они так... Два, запомните два имени. Лев Парнас или Парнус, или Парнас. И Игорь Фруман или Фурман. Да. Они приезжали ко мне в Израиль и рассказывали, как надо общаться с Зеленским. Я сказал, я к Зеленскому отношения не имею. После этого они исчезли и начали тут вот эти всякие провокации относительно Джуліані, окружения, избавиться, еще какую-то Які ваші, от ви вчора коментували за Бабелю видання, що ви не знаєте, чим буде займатися в Україні, які ваші перші кроки? Ну, представьте, 3 часа ночі дзвонить Бабель или пише сообщение. А то чим ви будете займатися? Ну, я можу сказати, спати буду. Ну, я сказав, не знаю. Ну, в принципі, спати. Ну, які у вас плани? Є якісь, ви, є якісь активи в Україні, які ви плануєте придбати ці в найближчий що, час? Що, активи? Так, так, так. Привладнити? А? Тобто приобрести? Так, так, так. Смотрите, нет, ні, ну, ні, які у вас плани? Ні активів, ні привладнити, нічого нету. Просто приїхав в Україну, там 2 роки не був на родині. Ну, чим ви будете займатися? У вас є якісь перспективи бізнесу? Просто літо впереді, треба віддихати. А в плані бізнесу? Ви кажете, є що Приватбанк ви не збираєтесь повертати. Можливо, є якісь інші активи, які вас цікавлять, які ви хотіли б отримати? Я ж сказав по поводу Приватбанка. Приватбанк нас інтересує юридична оцінка того, що пройшло. Так, так, я це чув. А правильно? От, так, більше жодні активи вас не цікавлять, ви не плануєте... А що-то продається або покупається? Я щось не слышав. Тобто немає у вас наразі якихось зацікавленостей, планів, якими ви б могли поділитися? Ну, є, просто на ринку щось продається або покупається. Сюди щось продається або покупає? Я зрозумів вас. Значить, щось продається. Ви обратите внимание на приобретення товариша Акпіна. І на приобретення ДТЕКа. Кого? ДТЕК. Я зрозумів. І на те, що з 1 июля всі обращаються, що ринок не готов, а хочуть збавити Україну від регуляції на ціни. Це ж неспроста це робиться. Тобто зараз вступає в должность новий президент, правильно? А з 1 июля вступить закон про... о том, що НКРЕ не може регулювати електроенергію. Ну, получите цены в 2 раза дороже, и никому апеллировать нельзя, потому что это принял закон. А как вы прокомментуете, вы, напомню... Ну, вас это не волнует, правильно? А? Чему не волнует? Ну, грантоеды там не сильно этим интересуются. Это вы про нас? Ну, про вас и про Ижу с вами. Разумею, это ваша позиция. Или про тем, кто сказал, что не трогать Ахметова. Я не чу про це. Ну как не чули? Ну вы чули, не, что не с 1 июля... Не, вы кажете про то, что кто-то... Ну смотрите, орёт общественность, орёт предприятия, обращаются туда-сюда. Вас же не интересует, что цена на электроэнергию вырастет, может, 2 раза или в 3 раза. Тебя не волнует же это лично? Чего нет? Ну сразу, что какая разница, там, какие цены.
Ну я розумію, чому це вас турбує. Я хотів спитати. Мене взагалі не турбує. Ні? Мене взагалі не турбує. Угу. Хотів запитати стосовно... Ну я справлюсь з любими цінами. Ага. Лично я справлюсь по сравнению з тобою з любими цінами. Угу. Хотів запитати стосовно пана Крючкова. Ви, напевно, знаєте Хто ситуацію. Крючков? Крючков Дмитро. Ну, Крючков – це чоловік, який грабив нашу обленерго, наше предприятие. Угу. И носил деньги Каноненко, что тут знать или не знать. Все это знают, и НАБУ знает, и прокуратура знает, и антикоррупционная прокуратура знает. Ну, я не знаю, я слышал даже, что Крючков собирается сделать сделку за следствием. А брати бізнесмени Суркіси до вас зверталися? Історія. Суркіси познайомили Крючкова з цим самим, з Каноненко. А з вами? З вами? Ви не знайомі ви Крючкова? Я знаю Крючкова, я його лично знаю. Ага. Ну, проходимі, це аферіст і жулік. Ага. Тобто вас, брати Суркіси, не зводили жодним чином з паном Крючковим? Не брати Суркіси, я його знаю так, тому що у нас в цьому зданні сидів на 6-му етажі. Ну, жулію обичне. Два брата, один був депутатом Верховної Ради, а другий був облсовєтом. Или горсовет. Ну, два проходимцы. Я зрозумів. И что это? Дякую. Я их знаю прекрасно. Но одного знаю, вот этого Диму. Дмитра. Который приехал из Германии. Ну, конечно, знаю. Вы не вносили заставу? Я знаю, что он возил деньги в этому самому. Кому? Каноненко. Пятый элемент. Вы не вносили заставу за пана Крючкова? Нет. Я лично? Да. Вы что? Я зрозумів. Ви прийдете на інаугурацію пана Зеленського? Якщо мені приглашення дадуть. А, тобто вас ще не запрошували? Ні. Ага. Так, просто... що сьогодні прийняли це саме. Ага. Я зрозумів. Ну, я, просто... кстати, я не знаю. Я на коктейль, може, там, на от эту світську, може, прийду. А на офіційний, а що мені там робити? Угу. Я ну, це хлопотна історія. Угу. Куди йти, куди проходити? Я ніколи в житті не був там. Подобних мероприятий. Ну, ви були у Порошенка в Арсеналі, коли я пам'ятаєте, в Арсенал, ці, ну, ця в фотографія з Ахметовим відома. Уже була дрінь, там, туди-сюди, легка ситуація. Ні, ну я не в парламенті, ні... В парламент не поїде? Ні, ну мене не приглашали, во-первых, а во-вторых, я не розумію, як це виглядит, і які сложності, там, і треба цей дрес-код, там, бабочки, галстуки, ну, це сложно. Ну, ми люди більш свободні, спокійні, ми з покоління Z. Хоча нам літ на 20 більше. Розумію. Дякую.